Серед маси чорно-білих фото в очі кидається світлина з яскраво-червоним прапором. Як і в інших робіт, у неї є своя історія, розповідає фотохудожник Олег Куцький. Знімок було зроблено 7 листопада 1991 року на річницю Жовтневої революції. Будівельне сміття, яке викинуте було на вулицю, і роботи продовжувалися 7 листопада, незважаючи на те, що свято. І оце будівельне сміття, унітаз та все інше, воно якраз контрастувало з червоним прапором. Митець пригадує, в ті часи його добряче критикували та звинувачували в антирадянщині. Втім, знімаючи тодішні реалії, він не планував жодних виставок. На довгий час він забув про ці світлини, і лише 6 років назад у Олега Куцького виник задум показати все це на загал. Я відносився до тих людей, які хотіли показати те все, як воно є насправді. Без фальші, без прикрас, без всяких ложних лозунгів. Готуючи виставку, автор виготовив незвичні рамки для світлин із газетних заголовків. За задумом, саме тексти радянської преси повинні підкреслити суперечливість життєвих реалій та офіційної пропаганди. Для цього фотографу довелося відшукати раритетні видання часів Сталіна. Олександр Харват, який і організував виставку, відзначає, що раніше подібних художніх підходів не зустрічав. Заголовки тих статтів, якраз вони відповідають певному юморі, певній сатирі з тими фотографіями нашого життя радянського періоду, що зображено на світлинах. На презентацію до Рівного приїхали і гості з Хмельницького, де ця виставка вже експонувалася. Директор тамтешнього музею фотомистецтва розповідає, що фотографії радянських часів цікаві як для молоді, так і людям старшого покоління. Тут же ж не тільки, це ж не злий гумор, не зла сатира, все. Тут є і позитивні речі. Дехто згадує цей час добре, тому що він був молодий. Було і дійсно і хороше, це було життя, люди жили в різні часи. Поки що автор підготував лише 50 світлин, але запевняє, незабаром їх буде 74. Рівняни можуть побачити виставку в обласному краєзнавчому музеї до кінця місяця. Ірина Михалевич, Сергій Савта, інформаційна програма «День».